Працівниками кримінальної поліції було задокументовано факт незаконного зберігання з метою збуту наркотичного засобу канабіс 46-річним раніше несудимим мешканцем міста Кам'янське. Вказаний громадянин обґрунтовано підозрюється у збуті наркотиків на території міста Кам'янське та Дніпропетровської області. Так, 16 січня поточного року в ході проведення санкціонованого обшуку було вилучено до 15 кілограмів наркотичного засобу марихуана, орієнтована вартість якого за цінами чорного ринку становить 300 тисяч гривень. Зловмисника затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Вручено письмове повідомлення про підозру. Наразі вирішується питання про обрання запобіжного заходу. За вчинене кримінальне правопорушення передбачена кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк від 6 до 10 років із конфіскацією майна.